Ошукали майже на 1500 гривень. За показами потерпілих, до їх поштових скриньок невідомі вкинули липові квитанції на оплату електроенергії. Зовні платіжний документ виглядав майже як оригінальний, однак рахунок був внесений інший. Більшість опитаних мукачівців, як виявилось, про цей факт злочину навіть не чули, а отже не застраховані. Ні, я взагалі поки не чула. Я знаю це, я бачу, читав в інтернеті. Ні, поки що не чула. Дивіться. Я плачу по факту того, що бачу на лічильнику в себе. Ну я через приват свій, через свій телефон плачу. Я по квитанції не чула, але по шахрайству через інтернет чула. Готівкою плачу, до консультанта підходжу. Ну я тільки особовий рахунок дивлюся і все. Звіряюся квитанцією свою книжкою. Книжку звіряю своїм рахунком і все. Тільки так. Це неприємний факт підробки рахунків справді був зафіксований минулого тижня на Виноградівщині. І, як виявилося, невідомі особи підробляли рахунки на оплату електричної енергії від товариства «Закарпаттяенергосбут», ну і вкидували їх у поштові скриньки споживачів. Рахунок він був підроблений і виглядав повністю як справжній. У ньому були вказані тільки інші банківські реквізити. Тобто в результаті кошти людей йшли не на оплату спожитого світла, а в чиїсь кишеню. Наразі, повідомляє речниця ТОВ «Закарпаттяенергосбут», поліцейські Виноградова оперативно встановили та розшукали правопорушника. Чоловіку, як вказано на сайті товариства, попередньо інкримінують частину 2 статтю 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Відповідно до санкції статті йому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Для того, щоб людина довела, що вона стала потерпілою від якихось злочинних дій когось, то це має бути кримінальне провадження від порушення, мають бути проведені відповідні слідчі дії, справа має бути направлена в суд, в суді має бути винесений законний вирок, вирок, який набирає законної сили. Після цього ця людина може відновлювати свої права. Саме підроблення цих рахунків і отримання коштів, тобто отримання коштів ні за що, з використанням якихось, ну так би мовити, обману, у свою користь чи в користь інших, це є кримінальне, вже карне переслідуване діяння, яке називається шахрайство. «Закарпаттяенергосбут» просить громадян бути уважними перед здійсненням платежів та по можливості звіряти квитанції з інформацією на сайті. Особливу увагу потрібно звернути на розрахункові, які вказані на рахунках. Їх можна спокійно звірити. Ну, вони є в вільному доступу на сайті, у нас є там реквізити компанії. Тобто беремо рахунок і звіряємо. І зазвичай, якщо здійснювати оплату онлайн, так само у нас є на сайті передбачена графа клієнтам, побутовим споживачам оплата онлайн. Там у нас є багато способів провести оплату, вказавши свій особовий рахунок, де інформація вже підтягнеться правильні реквізити товариства. І тобто не вручну заносяться реквізити для оплати товариства, а вже внесені банківською установою вірні реквізити. І якщо через електронну абонентську книжку оплачувати, там без комісії, там не потрібно вносити реквізити вручну.